Холод розпочинає весну, а ніч – світанок. Тут поруч лавра, а внизу – тисячі книг. Я їх хотів би всі мати собі, прочитати їх всі, або принаймні обране. Але мого життя не вистачить, щоб прочитати навіть тисячної їх частини. І, можливо, мені не так багато часу відведено для читання, ще менше часу для говоріння. Адже є стільки речей навколо, котрі також треба зробити, хоча вони не такі важливі, як правильна книжка і правильні слова, які іноді треба сказати. Отож, я думаю про ті книги внизу. Що мені вибрати? Та що мені вибрати такого, щоб я відчув, що час мій згаяно недаремно? Що дасть мені більшу глибину мого дня, мого життя? Тут холодно, і дитина бігає великою лункою залою арсеналу. Я радію, що я маю ще нагоду читати, маю нагоду говорити. Це мій шанс зрозуміти, що важливе і що найважливіше. Я б хотів, щоб наприкінці мого часу не було відчуття змарнованості днів, щоб була сила дивитися далі, вперед, хоча плівка, можливо, вже дійде до кінця. І щоб не боятися тиші, щоб зустрічати людей як братів, як рідних, навіть якщо вони самі цього не знають чи не хочуть. Щоб день був як недоїдений пиріг, котрий хочеться смакувати до кінця. І щоб не було гіркоти і страху, що цей кусень останній. Я шукаю таких книг і такі слова. І це для мене має сенс.